Я відео зроблю. Скажи, сир. Сі. Вихідний? Ха? Тримай. Нині нельотна погода, да-да-да, корон шитану його на-на-на. Ліпше лишаюся вдома, не йду взагалі нікуди, да-да-да, нікому нічого не скажу. Придурюся, що захворів, іду собі в інтернеті дивитись на голий папір. Я люблю собі час від часу дивитись таке кіно. Признайте, я хтось і не дивив, та й не знає нічого. Смішний день! Випусти! Смішний день! Вихідний! Нельотна погода, да-да, сказала мені, аби я собі голий по хаті показував дулі з вікна, на-на-на, нікому нічого не скажу. Не дуруся, що загорів, і буду собі в інтернеті дивитись на голий папір. Я люблю собі час від часу робити такий вихідний. Признайтеся всі, хто не робить, то є просто смішний. Вихідний! Випусти! Випусти! Смішний день! Що? Скільки раз можу? Саду я одервала копа-копок гірниченьку у вишневому саду. Чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду? Маруся, раз, два, три, калина, чо нявая дівчина саду я одервала. Маруся, раз, два, три, калина, чо нявая дівчина саду я одервала. Ей! Хоп! Хоп! Вийшла дівчинонька в сад вишневий воду брать, а за нею козаченько веде коня на повать. Маруся, раз, два, три, калина чорня, моя дівчина в саду я одервала. Маруся, раз, два, три, калина чорня, моя дівчина в саду я одервала. Просив, просив відеречко, вона йому не дала. Дарив, дарив їй колечко, вона
його не взяла. Маруся, раз, два, три, калина чорня, моя дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорня, моя дівчина в саду ягоди рвала. Оп-оп-опа! Знаю, знаю, дівчинойко, чим я тебе рознівив. Вчора, вчора і з вечора кращу тебе полюбив. Маруся, раз, два, три, калина чорня, а моя дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорня, а моя дівчина в саду ягоди рвала. Вона ростом невеличка, ще літами молода, коса, коса до пояса, косістичка голуба. Маруся, раз, два, три, калина чорня, моя дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорня, моя скотина в Щось я хочу розказати просту історію. Зараз на дуже сильно похолодало на дворі. Була рано прекрасна погода, а зараз після п'ятого почався дуже сильний вітер і кидає трошки дощем. Ну, ми як завжди на роботі, тут є така стара баба, там є про неї відео, їй 84 роки. Ну, баби не зрівняються до чоловіків. Холодно, вона прийшла, хлопці, що вам дати? Віднесла три куртки, дивіться, який вона мені класний новенький піджак дала, новесенький. І там ще дві куртки. Потім каже, хлопці, беріть каву, беріть чаю, я вам бутерброди зроблю. Ну, коротше, баби є баби. Вони завжди добрі, ніжні такі, мами, ну видичка добра, усьо дає. Іди, забігай собі, коли хоч їж. Хоча я на роботі, вона каже, ей, пайка якусь ще дуру. Іди, їж. Раз створив подібні речі, тільки, як я розумію, складність цих подібних челенджів і так далі, вона була початковою. І це не то, що челендж, просто в нас такий період, що зараз у нас всі виклики, все, що не робиться, називається челенджем. Тому, якщо від мене челендж, то це називається «посади світле дерево». От. Ну, я б так назвав. Ось, тому я зараз залишу тут цю фотографію, і я надіюсь, що прочитане, те, що я залишу, вплине на когось, і так як я не годен рішити цю задачу, я вважаю, що хтось таки годен, тому я йду далі. Що за фігня? Нічого собі! Куди я попав? А ви знаєте, куди я попав? На Піля ТВ! Так, Піля ТВ! Підписуйтесь на Піля ТВ! Бо пацани гонять! Реально! Причому? І я буду заходити до них в гості, провіряти, чи вони гонять нормально, чи вони погано гонять. Понятно? Так що давайте, підписуйтесь. Бо тут будуть відео прикольні. Як тобі тут живеш? Що то за дірки в дорозі? Йолки-палки. Що? Хтось хоче сказати, що інопланетяни? Ні. На таке точно людина спосібна тільки. Вікна ці улибають до нас. Включи передом там. Я включаю, так файно. Ого, які файні. Ви, певно, хлопців маєте? Так.
Так. А чого не треба? Це такі фан. Вони вже з тобою там не знайомі. Та знайомі, знаєш? Так? Ну, то, звісно. Don't be suspicious.